Кольором року 2020 буде класичний синій. Трендовий відтінок наступного року вибрав Американський інститут кольору Pantone. Колір має номер 194052 – Classic Blue – позачасовий і незмінний відтінок синього. В інституті підкреслюють, що колір означає прагнення до стабільності та надійності. Ми живемо в час, коли необхідні довіра і віра. Цю стабільність і впевненість передає Pantone 194052 – класичний синій, солідний і надійний синій відтінок, на який ми завжди можемо покластися. Ну, а я знов маю свої асоціації із цим кольоровим трендом. Тракторець молодець! Батисти сині, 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 сині. У нее во рту леденец, она достает, он синий. Только в ней.